Для криворіжців, особливо влітку, традиційним місцем сімейного відпочинку є міські парки. Серед найпопулярніших – парк імені Богдана Хмельницького, ще на соцмісті, та парк імені газети «Правда» у центральному міському районі. Забезпечують комфортний та веселий відпочинок наші ж таки земляки-підприємці та наймані їхні працівники. Попри те, що робота у парках сезонна, люди мають право на офіційне оформлення трудових відносин, запевняють в міському управлінні культури та туризму. Управлінням культури спільно з відділами культури виконкомів районних у місті рад постійно здійснюється роз'яснювальна робота стосовно соціального захисту найманих працівників у галузі культури. Сьогодні ми провели виїзну роботу, обстежили і провели роз'яснювальну бесіду з суб'єктами господарювання на трьох об'єктах – в парках Богдана Хмельницького та парки «Правда». За словами Інги Сіліної, за перше півріччя цього року саме завдяки таким інформаційним бесідам 35 найманих працівників виявили бажання легалізувати свою трудову діяльність. Така роз'яснювальна робота ведеться постійно. Цього разу спеціаліст управління навідала розважальні об'єкти трьох підприємців. Тих, з ким не вдалося поспілкуватися особисто, запрошують на аудієнцію чи приватну бесіду. Шановні наймані працівники галузі культури, пам'ятайте, що нелегалізована трудова праця – це перш за все порушення норм чинного законодавства. Це невпевненість ваша у ваше майбутнє, у ваш завтрашній день. Якщо у вас виникли з цього питання проблеми, непорозуміння з вашим керівником, і ви не можете його переконати щодо вашого законного працевлаштування, звертайтесь до нас. Наш телефон 74 73 24. Ми зможемо вам допомогти. Анонімність вашого телефонного дзвінка ми гарантуємо.